Це придбання наше. Електрична плитка, електричний чайник. Скоро будемо, напевно, бойлер купляти, тому що газу немає вже тиждень. Наталя Татарчук живе в одному із будинків на вулиці Молодіжній у Івано-Франківську. З 12 травня 9 квартир, які підключені до одного стояка, залишилися без газу. Діти, дорослі, всі ходять кудись, садок, школа, робота. І це ні помитися, ні приготувати, це кількість людей, це якась, якась має бути якісь зручності вдома. Це ж не вогонь палити серед цього. Щоб одним чайником нагріти на 5 людей води, який це має бути? Чан якийсь? Мешканець будинку Володимир Вінтоняк каже, відключення газовики пояснили тим, що сусід відмовляється встановлювати у квартирі лічильник. Сусід сказав коротко, ясно, зрозуміло. Моя квартира, моя хата, що хочу, то і роблю. Моє питання собі вирішую з конторою сам. І ви яке маєте відношення до моєї квартири, до мого газу і до мого лічильника? На якій підставі це взагалі робиться? Я не розумію. Пізніше з мешканцями будинку працівники Івано-Франківськгазу перестали спілкуватися, каже Костянтин Горбачов. Вони зранку приїхали, відключили весь стояк від газу. І сказали, що включать тільки тоді, коли сусід з одної квартири надасть доступ до встановлення лічильника. Газконтору спочатку вони просто переадресовують від одного до другого, потім нам дали контактну особу і на даний момент він трубку просто від мене не бере вже. Сусід, який, за словами мешканців будинку, не хоче встановлювати лічильник, двері нам не відчинив. Правозахисник Андрій Малетин каже, відключати газопостачання для жителів усіх 9 квартир через одного мешканця не мали права. Відтак радить у таких випадках звертатися до суду. За те, що хтось не хоче вчиняти певні якісь дії, там підключення лічильника, чи встановлення нового лічильника, чи заміна лічильника, може бути тільки застосовано відповідні міри до тої особи, яка не виконує правила газопостачання або встановлює якісь прилади, які можуть не відповідати стандартам і так далі. Інші мешканці від цього не повинні би страждати, їх не мали би відключати. Відповідно, я вважаю, що таке відключення є незаконним. За словами головного інженера Івано-Франківськгазу Володимира Монюка, мешканцю квартири у будинку на Молодіжній мали встановити безкоштовно лічильник для обліку газу. Для цього припинили газопостачання у частині квартир. Чоловік так і не надав дозвіл на встановлення лічильника, однак газ не подавали через падіння тиску у системі газопостачання. Перед відновленням подачі газу до зупинених споживачів працівники відділення зобов'язані були перевірити щільність системи газопостачання шляхом пневматичного випробування, від чого залежить безпека мешканців даного житлового будинку. На жаль, протягом декількох днів газопостачання по газовому стояку житлового будинку виявлялося падіння тиску в системі, яке суттєво перевищувало допустиме значення. За словами Володимира Монюка, газопостачання відновили сьогодні о 16-й. Мешканець будинку Костянтин Горбачов повідомив нам, що станом на 17-ту годину газу ще не було, однак працівники Івано-Франківськгазу працювали над його відновленням. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.